Вітаємо, друзі! В ефірі книгарня на Д1. Мене звати Іванка Гамірзаєва, разом зі мною Роман Галішніков. І зараз ми будемо читати не просто книжку, а фантастичну, незвичайну, магічну і дуже крутезну книжку. Отже, Рома. Привіт! Сьогодні ми читаємо книжку про драконів, про... Гра престолів? Ні. Сьогодні у нас таке більш дитяче. Про драконів, про їх стосунки з людьми, про поєднання непоєднуваного, знову ж таки, таке. Цю книжку написала Катерина Володимирівна Штанко. Їй зараз 70 років, народилася вона в Сімферополі. Серйозно? Їй 70? Я просто думала... Ця книжка вийшла, якщо я не помиляюся, в 2014 році. Так, ну нещодавно. Так, тобто вона вже у такому зрілому віці писала таку книжку, яка, ну я не знаю, вона дуже сучасна. Більше для молоді. Так, здається, що так, її писала якась студентка, так? Так, 24-річна. Я так і думала, що це якась молода дівчина. Вона українська художниця та письменниця. Тобто вона себе опозиціонує як українська, нічого зарубіжного вона не робить. Вона пише для українців. Ну це круто, ну, так. Це правильно. Це дійсно круто. Книжка ця, ну, мені дуже сподобалася. Відверто. Відверто кажучи. Там немає, вона простенька така собі для читання, там немає про що багато думати, немає чого домислюватися. Нам все просто розповідають, і твоя задача – це є просто читати. А що буде далі? Ти знаєш, просто так. Кажеш, що це твоя задача читати. А я зараз дивлюся на дуже багатьох людей, кажуть, що читати книжку? Читати щось більше, ніж пост в Телеграмі чи Інстаграмі? Та це ж такий труд. І я думаю, та господи боже мій, як ви живете, люди? Ну, я не знаю. Особливо для мене, я рідко раніше читав, а для мене саме зараз це стало таким... Я дуже багато читаю, адже, ну, дійсно... По-перше, це не займає, за рахунок цього я не нехтую своїм часом. Тобто я не просто дивлюся у вікно, так, коли їду в автобусі, наприклад, я можу спокійно відкрити книжку та почитати. І це дуже класно, адже час нікуди не дівається просто так. Я завжди дізнаю щось нове. Боже, це так, щоб я в 14 років час свій розписувала. Там 8 годин просидіти на дереві, дивлячись сусідський двір. Зроблено! А тут в дорозі почитати книжку. Ну добре, не втрачаємо жодної хвилини. Ну а чому б ні? Адже, як усім відомо, чим більше ти читаєш, тим менше ти робиш... Дурниць? Ну, тебе на це немає часу. Тим менше помилок ти робиш в своїй мові, тим менше пауз, в тебе збільшується запас слів. Ну, і це дуже круто. Та, і головне, що в тебе працює мозок. Він постійно працює. І я маю надію, що він там потім якось саморозвинеться взагалі. І буде супермозок якийсь. Але я тобі скажу чесно, я читаю вже більше 30 років, щось воно не спрацьовує. Але щоб балакати багато можна, це точно. Можна говорити про все і з усіма. І це дуже круто. Але давай ми говорити не про наші читання того часу. Давай говорити про книжку. Отже, скажи мені, будь ласка, що тобі сподобалось, а що не сподобалось? Мені дуже сподобалось той факт, що, ну, так сказати, все було дуже гарно сплановано, як і для мене це дуже важливо, нічого зайвого, все зрозуміло, немає описів на 40 сторінок. Що ми з тобою дуже любимо. Так, ми любимо, коли все коротко, зрозуміло та без зайвої води. Що мені не сподобалося, тут вже буде більш складніше, але все ж таки є. Тут, якщо дуже добре подумати, ну, більш-менш можна приблизно здогадатися, що буде в кінці, ну, з перших, напевно, 30 сторінок. Ну, не дуже таки люблю, але все ж таки, якщо не намагатися зрозуміти, що буде в кінці, то ти можеш, ну, в принципі, і без цього прожити. Ти можеш спокійно собі далі прочитати. Ну, знаєш, просто є такі книжки, коли ти читаєш, і до передостанньої сторінки ти впевнений, що так все закінчиться, як ти гадав спочатку, а потім бах, і все. Тому будь-яку книжку треба читати до самого кінця і не кидати. Що мені дуже сподобалося в цій книжці, що вона написана, ну, як ми і казали, дуже сучасно. Там стільки обертів речі, там стільки всяких слів смішних, сучасних, там так все якось написано дуже легко, дуже... позитивно, і я багато сміялася, насправді, мені було смішно. Дуже багато моментів, які
чимось, можливо, нагадали мені моє життя, от щось таке, хочу подумати, дракони, діти, що там я пробила. Але можна зробити якісь от такі, схоже воно на сучасне життя, якщо брати не драконів, а просто людей, якщо всіх отак от перенести, що там немає магічних істот, то дуже схоже на якусь таку ситуацію буденну, яка може виникнути в твоєму житті. І як з неї виходити, також можна взяти приклад у головних героїв цієї книжки. Ну так, тобто усі герої книжки, вони дуже різні, дійсно, адже якщо говорити вже про драконів, так, то вони не те, щоб за характером різні, вони різні навіть за... Ну, є ж там дракони, є дракони-хижаки, є дракони-фруктові, є дракони дуже різні, зі своїми якимось особливостями. І так само і люди є вегетаріанці та нормальні, прости Боже. Як ми бачимо, що їх поєднують разом, і це все дуже гарно згруповано, це все дуже гарно працює разом. І ще мені дуже сподобався один приклад, коли один хлопчик, ватажок, зумів організувати багатьох дійсно різних людей, драконів, я вже все перекручую на реальне життя, драконів, та у кінці там навіть до цього була відсилка, якщо я не помиляюся, що зазвичай ватажок організовує двох-трьох драконів, а тут навіть сім звичайний хлопець зробив. І тут навіть показує, що серед нас, по-перше, серед звичайних людей іноді приховані такі таланти, які лідерські, які взагалі ніколи не проявляться, якщо не буде ситуації. Так, тобто дуже важливо у певному місці опинитися в певний час. А мені ще дуже сподобалося, що ця книжка знов-таки, мені здається, це одна з найголовніших речей у дитячих книжок, показує, як співпрацює добро та зло. З якої сторони ти можеш подивитися на нібито злого персонажа, і зрозуміти, що в його житті трапилося таке складне, таке важке, що він таким став. І в цій книжці є різні персонажі. Є персонажі злі, які злими і залишилися, і нічого з цим не поробиш. І нам навіть показують, що вони з дитинства такими так, були, вони були на цьому повернуті. Так, а є персонажі, які вони не злі, просто вони такі як їжачки, колючі, вони нікому не довіряють. Собі, а люди так думають, що вони злі. І з драконами так само, до речі. І оця співпраця, доброта, відкритість та розуміння один одного, ну це вирішує багато питань завжди. Треба до всіх ставитися по-людяному. Як до рівних, адже... Так. Так, адже це дійсно дуже гарно допомагає знайти спільну мову. Але я хочу сказати одне. Ця книжка підійде дуже тим, хто полюбляє цікаві, добрі, містичні оповідання. Оповідання, де хлопчик, який полюбляє природу. Природу, який ботанік, але ботанік там звучить гордо. Він виростив не квітку, а дракона. І що з ним траплялося? Які його спіткали біди, які розочарування, а які перемоги? Які подолав він відстані? І навіть як він побував в нашому Криму? Все це треба читати нашим так, глядачам. Так, це дуже така мімімішна історія. Як виявилося, Крим – це така магічна точка України. Що там знаходиться і що там відбувається? А що мені дуже сподобалося ще, це той факт, що абсолютно усі події розгортаються на території України. Ну, так, звичайно. З назвами міст. Ну, знаєш, просто подекуди автори не розмовляють саме про міста. Тобто вони просто так собі утворюють якийсь всесвіт, у якому вони працюють з цими персонажами, так? Є свої всесвіти, тут все реально. І тут дракони у нас і в Запоріжжі побували, так, і в Києві, і де тільки вони не побували, і натворили ж. Накладають реальну карту України, і саме тут вже відбувається, тобто... І що круто тут, вони ж не просто накладають карту, вони... Ну, як справді події. Карту, вони ось тут таке місце, тут така річка, тут треба пролітити так і так, та й буде те-та і те-та. І все це співпадає, це не вигадки. Так, тобто діти, які хочуть вивчити географію. Географію, ботаніку, драконоводство. Будь ласка, просимо, вам сподобається 100%. А ми перейдемо до наших цитат. Що ти там відібрав? Цитати. У цій книжці насправді було дійсно складно щось знайти, адже вона настільки проста, що ти просто її так читаєш. Як воду п'єш, дуже приємно, легко. Наприкінці ти розумієш, що тобі
Ну, насправді немає чогось виділити, адже якби у нас був час, я просто взяв би та й прочитав. Абзацами, так? Я просто прочитав би цю всю книжку, адже вона дійсно дуже класна. Тому я знайшов такі дуже життєві для мене цитати. «Хома міряв стіни і стелю кімнати кроками, замислено могуткаючи собі під ніс, згине лютий вороженько, як роса на сонці». А зараз я хотів би тебе запитати. У мене одного таке з'явилося останнім часом, що абсолютно завжди, коли я про щось думаю, коли у мене є така пауза, знаєш, коли мавпочка в голові така сидить з барабанами, у мене в голові завжди починає грати гімн України. Ну от бачиш, я заспівую його завжди. Гімн України грає не тільки в твоїй голові, а навіть в голові у дракона. Це вже багато пояснює. Так. І наступна цитата – це таке звернення. «Нарешті ти повернувся, я так скучив за тобою. Часом мені здавалося, що я вже ніколи тебе не побачу». Це показує, що, по-перше, я дуже сподіваюся, що такі слова почує дуже багато людей після закінчення війни. А по-друге, це показує приязнь людей до драконів, драконів до людей, просто такі, можна сказати, людські відносини не між людьми. Ну, це круто. Так, а я ж також щось знайшла. Зараз. Мене, здається, у нас з тобою не співпали цитати цього разу. З інших боків ми з тобою дивилися на цю книжку. І в мене цитатки наступні. «Навіщо людині молодші брати? Може, немовлят варто ізолювати від нормальних людей аж до тих пір, поки в них виростуть всі необхідні зуби? І чи потрібен батькам старший син, якщо всю свою увагу вони віддають молодшому?» Таке от, мені здається, питання молодших і старших братів та сестер було, є і завжди буде. І ми бачимо, що у старших дітей завжди буде в голові питання, а чи не люблять мене менше? А чи щось змінилося? А що я маю робити? І знов таки ми в книжці стикаємося з такою ситуацією. Але що там було, як воно було так, і що з дітьми сталося, наші глядачі почитають. Але це корисна штука. І хочеться ще раз нагадати всім батькам світу, якщо у вас кілька дітей, приділяйте увагу всім. Ви ж їх і так любите однаково. Просто пусть, нехай вони все це знають. Не приховуйте своїх почуттів, бо потім будуть виникати зайві питання. Всі батьки люблять всіх своїх дітей однаково. Однаково безмежно. Наступне. У вас, у людей, немає пазурів і зубів, але ж ви вигадали залізні пазурі і безліч всілякої вогнепальної зброї, яку використовуєте зовсім не для захисту. Ну, це просто така моя улюблена цитатка останнім часом. Жодна, це те, про що ми говорили. Миша не виготовила мишоловки. Так, люди, які мали б покорювати космос, відкривати нові світи, спільними вигадувати зусиллями ліки від усіх хвороб на світі і взагалі робити щось таке неймовірне для людей, як ми дивимося у всіляких фільмах про майбутнє, що там все таке космічне і незвичайне. Ні, вони краще якусь боєголовку ядерну нову вигадають і будуть ходити вони вколо неї хороводом і радуватися. Ну, що це таке? І останнє, також стосовно нашого з тобою щойної розмови, людина найстрашніший хижак. Що правда, то правда. І нічого з цим не поробиш. Але маємо те, що маємо. Так, і іноді насправді ця цитата має інакший сенс. Тобто колись вона просто, ну, нібито сказали, то й сказали, так? А іноді просто таке є люди, які просто для них була написана ця цитата. Ти такий дивишся, ну, розумієш, що просто, ну, це погано, це дуже погано. Такого бути немає взагалі в житті. Так, воно, але немає, не будемо про сумне. Зрештою, добро завжди перемагає зло. І у цій книжці це неодноразово дійсно так, показують. Так, адже, і взагалі треба було, бути добрішим. Так, мені здається, тут було навіть декілька фіналів мікроісторії. І в кожному з них добро перемагає зло. Так, дуже круто. Але там були дуже серйозні моменти, не забувай про це. Це якщо наші глядачі будуть читати, такі, та ще це буде гаразд. А тут оп, стальні клітки, пазури, дракони, яких там, ну, дуже багато страждань було у драконів. Так що, ну, там читати, не перечитати. Так, і дійсно, вона була ось такою, розумієш, як іноді все зрозуміло, іноді все добре, а іноді все настільки запущено, що здається, що, господи, зараз як вона завершиться і просто не з дуже добрим кінцем. Так. Але все завжди вирішується далі, ну,
у наступних книжках. Якщо якась історія закінчується, мікротема закінчується не дуже добре, то далі воно все розгортається. Ну і врешті-решт, добро дійсно перемагає зло, і це найкраще, що можуть читати дітлахи у своєму дитинстві. Так, а я взяла у руки телефон, а це означає, що я відкрию калькулятор. Тому що ми переходимо до наступного блоку нашої програми і будемо виставляти бали. І почнемо ми з сюжету. Дуже складне питання. Господи, просто сюжет, я тобі одне слово сказати, дуже складне питання. Адже я люблю, коли є над чим подумати, а тут, ну, напевно, дев'яточку я поставлю. Дев'яточка. Так, це така просто щира оцінка цій книжці. Я ставлю десяточку, тому що я відпочила душею. Я просто читала і насолоджувалася. Мені було все приємно, все як наче як воду п'єш, таке смачне якусь там газовано, чимось смачненьким. Ну, щось дуже класно, вона зайшла і пройшла, і залишилася в мені, тому я ставлю десяточку. Що у нас далі? Головні герої? Головні герої. Тут відверто ставлю десятку, адже, знову ж таки, поєднали, не поєднували, дуже люблю цей контраст. Нереально класно, нереально дружньо це все відбувалося. І дійсно, хай буде десятка. Ой, хай буде десятка, розщедрився, дякуємо. Ну, я з тобою згодна, я також ставлю 10, тому що кожен з головних героїв цієї книжки особливо по-своєму. І гарні герої, і злі герої, вони зі своєї історії. Вони не просто от з'явилися в книжці і все. І ніби так воно і було, зле чи добре. Ні, у кожного є своя така предісторія, оповідання про нього. Наче ми з тобою дивимося «Бетмена» якийсь фільм, і там показують кожного фільму предісторію. Що, де було і як. Ілюстрації. Давай, ну давай, не знаю, давай, напевно, дев'яточку. Дев'яточку ставлю, адже вони були чорно-білими. І іноді, що мене періодично дуже засмучувало, мої уявлення про цих героїв в голові не співпадали з тим, що я бачив на малюнку. А ти знаєш, я тобі скажу, а ти візьми і намалюй, що тобі щось не подобається. Ні, звісно, ну, якщо брати з боку ілюстратора, то, звісно, ну, я розумію, як це важко намалювати таке. Ну, дійсно, можливо, це просто такий стиль був у ілюстратора, але все ж таки, ну, не моє це. Не мій стиль, і я в собі це все уявляв якось так дуже різнобарвно, мілесенько так, ну, щось таке пухнасте я собі уявляв. А тут я дивлюсь якісь, ну, дійсно, ну, дракони. Ох, божечки. Ну, а я також поставлю дев'яточку, і не через те, що мені там щось дуже не сподобалося. Спочатку я не зрозуміла цих ілюстрацій. Я дивилась, думаю, що воно таке розмивчате, якось все не зрозуміло. А потім я зрозуміла оцю фішку, що воно ніби простим олівцем, чи вуглем, чи от так ось якось намальовано, що воно трошки розтерте по краям, і це така фішка особлива. Ну, мені сподобалося. Чи фарбою такою вологою по вологій бумазі. Ну, класно. Так, але мало. Мало, так дійсно, адже хотілося більше. І знаєш, як у попередніх книжках, у деяких попередніх книжках малюнки були як чекпоінти такі, щоб просто, ну, зауважити, загострити свою увагу. Завдяки малюнкам можна було зрозуміти, що було на попередніх сторінках. То тут нам просто малюнками піддавали більше вражень. Тобто нам просто показували, як це відбувається. Так, згодна. Добре, зараз будемо підбивати підсумки. Давай. Ця книжка у нас за підрахунками отримала 57 балів. Це висока оцінка. Мені взагалі здається, що це такий середній бал, так? Серед останніх. Нічого собі, максимальний 60. Ні, серед попередніх книжок вони так плюс-мінус. 54, 57 у нас здається. Ну, добре. І так, це дійсно гарний результат, якщо, як ти зауважила, 60 балів – це максимальний результат. Це я можу порахувати, от максимальний десяточки з класи. Так, і просто що ці три бали, це, можливо, наші якісь особисті вподобання, які не мають впливати на
Ну, нашого глядача так, та нашого читача, глядача, мабуть. Та читача, який буде це обирати, читати чи ні. Тобто, можливо, треба просто зауважити той факт, що плюс-мінус 5 балів – це просто наші особисті вподобання. Які... Це, знаєш, як похибка оця математична, боже. Не що там ми пішли у математику, повертаємося. Повертаємося. Повертаємося і продовжимо про книжки. Так, підібрав нам три книжки, які наші глядачі можуть почитати протягом тижня, поки ми будемо готувати наступну випуск. Книжку, адже про всі книжки ми, звісно, збалакати не зможемо, а ви можете собі почитати книжки та порекомендувати нам їх у коментарях, і тоді нам... Буде щастя. Так, ми буде щастя, ми не будемо сидіти по півтори години на день, щоб у пошуках книжки, а просто прочитаємо те, що ви написали. Особливо це буде важливо для Роми, який кожну свою хвилинку береже. Ну, уявіть собі, сидить дитина і шукає, що йому читати. Він міг прочитати вже цю книжку, а він шукає. Так. Тому, шановні глядачі, будь ласка, пишіть нам у коментарях, рекомендуйте книжки, ми будемо дуже щасливі. Щодо рекомендацій, це у нас перша книжка «Казки дракона Омелька». Знову дракончики. Так, знову дракончики, мені здається, тут так, всі книжки будуть щодо дракончиків та таких більш казок. Це книжка про дуже класні оповідання, я сам її читав, автором є Сашко Дерманський. Ну, реально класна книжка, яку слід прочитати. «Лікарі й біологи» – це книжка щодо таких більш наукових впливів, щодо драконів, динозаврів і цієї всієї тематики. Але все ж таки вона не позбавлена почуття дитинства, почуття якогось мрійництва. Тобто наукове, але не можна її назвати енциклопедією. Скоріше, все ж таки, так, до дитячої літератури, просто з уклоном на щось таке цікавеньке. І «Пригоди динозавриків» – це її написала Еліна Заржицька, вона пані з Дніпра. Ми знаємо, що люди з Дніпра ніколи не роблять нічого поганого, тож її слід прочитати. Вона для малечі просто супер. А для підлітків я все ж таки порадив прочитати «Лікарі та біологи». А хто написав «Лікарів та біологи»? «Лікарі та біологи» – це написала група людей, тож виділяти когось окремого я не хочу. Вони усі там дуже старалися. Вона довга книжка, але вона цікава, її написала авторська група, там і ілюстратори свої, і письменники. Круто. Тобто, якщо я не помиляюся, там більше 5 людей працювали над цією книжкою. Ой, які молодці! Як чудово, коли роблять ось такі книжки, які не тільки розважають, а ще й чомусь вчать. І не просто вчать добру чи злу правильні поведінці, а щось дійсно реальному науковому. Я дякую, Рома, от я прям, не знаю, молодець. Ну, що я можу сказати? Молодець. Дякую. Мені здається, кожна з цих книжок варта прочитання, особливо та, яку ми читали та обговорювали сьогодні. Ну то само собою, що ж ми для читали. Так, ми пропонуємо взагалі нашим телеглядачам та людям, які спостерігають за нами у Ютубі, більше читати. Ютуб-глядачам? Фейсбук-глядачам? Так, взагалі, нашим глядачам просто пропонуємо читати та становитися не тільки глядачами, а ще й читачами. Ух ти, оце ти класно, сам можна взяти девізом нашої програми якимось таким. Клас, ну все, на цьому будемо закінчувати, прощатися, так, бо нам ще треба встигнути. Твій же час, я тобі буду припам'ятовувати, я не знаю, років 10. До останньої передачі, так, мій взагалі, час. Твій золотий час треба берегти, зараз ми закінчимо тут і будеш читати далі, щось читати. Робити. Так, тому що у мене ще подорож до ліфта, тож я... Подорожі в ліфт – це святе. Шановні глядачі, ми дуже дякуємо, що ви були з нами, що ви читаєте, що ви, якщо навіть не дуже читаєте, ви дивитесь те, як люди читають. Ну, взагалі, ви молодці у будь-якому випадку. Але якщо у вас є цікава книжка, то не забувайте рекомендувати нам її у коментарях на Facebook або на YouTube. Але не забувайте, це має бути книжка українського автора і українською мовою. А ми чекаємо на ваші коментарі і до побачення!